Так, друзі, доволі неочікувано швидко ми переходимо до карти Інферно, але ми цьому тільки раді. Давайте дивитися, як герої грають за напад, як Маус оговтується від програшу на геншоті на власному піці. Ну і розпочнеться вихід. Кейден вже знаходить в центрі, Ябі вбиває Декстера. Ну тут, так, Бімас. Бачу, зміг покращити ситуацію для своєї команди, та не надовго, як мені здалося. Так, тут вже DC ще трішки допоміг. Є кіти, є дві хаєшки, одна просто в небо. Так, TeSeS. Хто ж вб'є Frozen? Хто ж зможе це зробити? Чи взагалі піде він? Ну, втрачати його нема чого. Сейвити кусачки. А то може роздасть. І буде момент вечора сьогоднішнього. Дивимось. Героїк не дають шансу, якщо чесно. Якщо відкриються, то разом вони це роблять і без шансів. Забирають Фроуза на перший раунд. Нагадаю, для тих, хто тільки доєднався до нас, на першій мапі у нас було знищення команди MOUZ. Вони вперше в цьому складі програли Ancient. Серія з 9 поспіль виграних матчів на Ancient у них перервалась, причому перервалась дуже болісно. 16-5 був рахунок. І по грі там шансів не було взагалі. Там, бувають там різні 16-5, буває, ти програєш там 10 клатчів, а буває, тебе просто виносять, пушать, і ти не можеш нічого зробити. От було саме так. Так, коефіцієнти від GGBet 1.20 на героїк, 4.52 на MOUZ. Це на другу карту, ну а також даємо вам знати, що партнер трансляції, отже, кіберспортивний букмекер GGBet, активує пропозицію на сайті «Зроби три ставки», і якщо одна з них не зіграє, GGBet поверне програшну ставку на твій рахунок. Це сильно, тим паче перед Кьольном, де у нас буде дуже багато матчів, у нас поки що плей-ін, далі основна частина, далі плей-офф. Тому користуйтеся, ну, а поки що форс від MOUZ. Відігнали вони від банану ці герої, там залишився ставку контролювати. Тепер команда Кедіана хоче взяти під контроль центр мапи, але тут дим прилітає, неприємний для них. Ну, правильно, нема сенсу в нього вриватись, можна почекати. Класний буст на Б роблять, до речі, MOUZ. Там можна робити фраги, там ліхтар заважає побачити тебе. Ну і от полетіли моліки флешки. Декстер на ініціативі, вбиває одного. Тор же не полетіло, у Декстера теж не вдалося зробити другий фраг. Агресія наставна, закінчується, ну все ж таки на користь Данця. 9 хп залишається у Frozen, шансів на цей раунд я не бачу, якщо чесно, для Словака. Ну, без шансів тут теж. Так, так. Ну це і не дивно якось. Ти вже не маєш надії, да? Ні, я маю надію на MOUZ, я кажу саме про цей раунд. А, ну на цей раунд так. Ти маєш надію на MOUZ? Ну, слухай. То ти дивишся, чи в мене нема, чи в мене є. Ну, я не розраховую на те, що вони зможуть тут перемогти. От так от, значить. Але я все ще думаю, що боротьба має місце бути. Слухай, вибач, що перебив. Дуже цікаве рішення поставити отут камін. Бачиш, там де сейвить зараз Frozen. Я не думаю, що в регіоні, де знаходиться карта Інферно, взагалі буває колись настільки холодно, що тобі хочеться спалити камін. А що це за регіон? Це типу Італія якась? Це, ну, або Італія, або Іспанія. Є різні думки, але у будь-якому випадку. Ну окей, це може бути північна Італія. Тоді так. Але, скоріш за все, ну подивись, там... Типу, новин... танк на подвір'ї тебе не... Ну, танк на подвір'ї і в мене може бути, розумієш, такі часи, але каміну в мене вдома немає. Ну, окей, окей. Можна з тобою тут погодитись. Ти, на мій час, може, іноді в Італії теж буває прохолодно. Але точно не тоді, коли героїк грають на цій мапі. Тут тоді неймовірно гаряче. Були на 26, TeSeS вже під сіном, вже шукає для себе фраги, вбиває Декстера. Ну і там Торжи з 5-7. Дімас поруч з ним,
чи вдасться їм тут зробити якісь фраги. Ну, теж! Тріпл кіл від нього. Калаш знаходить. Вбиває Япі. Добрий вечір. А тут 16 хп уставно. Такий торже нам був потрібен дуже в цьому матчі. Не факт, що в цьому раунді конкретно, але слухай, на еко так роздати. Ну, еко беруть Маус, торже 4 кіли. Фантастика. Фантастика. От такий 5-7. Слухай, я з 5-7 якось... Ні, 5-7 це дуже коли. Він на близькій дистанції. Ваншотить в голову, він дуже скоро стріляє. Можеш нічого не, я побачив цей кліп, але питань немає, жодних абсолютно. Це, знаєш, нагадує старий P250, коли він ваншотив голову також на близькій дистанції. Тільки тут ще більше патронів, ще більше швидкість стрільби і просто красивіше. Ну, але дорожче на 200 баксів. Ні, ну 200 баксів це не шкода. Угу. І моментально еко від героїк. Невдалий момент не вибрали, щоб програти. F7. Вилітають вони на мідл, полетіли до себе до GDC, німець двох вбиває, Dexter Frozen допомагають, Ставен Бімас його зупинить теж. Ну, дефолт, двох вбили на еко. Нормальний результат, так. Так. Ну, звичайний результат, як для еко. Згоден. 2-2. Аж там, до речі, в паралельному матчі мені цікаво. Там навіть одразу два йде. Паралельних матчів. Спраут проти Пейн почали матч. Там має бути потний матч, мені здається. Ну так, так. І Spirit Zero Zero Nation теж грають. Там вже 11-4 першу половину виграли Spirit. Ага. А у Спраут там тільки початок. А, ні, там 8-8 на першій мапі. Ну там боротьба, як ти кажеш. А в нас вже друга мапа, бач, які ми швидкі. У нас і перерви закінчились швидше, ніж обіцяли. Це добре, насправді. Можна було б ще просто там 5 хвилин втикати. А можна одразу до гри? Що у нас тут? Загинув Ябі. Декстер знайшов кіл. Але 4 в 5 це все ще не фаталіті для героїк. У них є гранати, у них є жива сила. TeSeS віддав всі свої гранати в cadiaN. Опа. Фрозена підловили, але абсолютно не обов'язкова помилка від нього. GDC торже, MOUZ на NXT на бетленті. Не знайшов цей фраг у горець. Ну, GDC залишився на першому ящику, ну... Неприємно там йому буде, але на нього не підуть. Окей, Декстер. Від зони в себе димом. Ну, тепер все. Акцент буде на Бімаса. Його будуть перевіряти. Флешка від капітана MOUZ. Вбивається і... Диви, там два сліпих, він вбиває їх обох! Оу, так, слухай, непоганий початок. Ну, це було 1 в 4. У нього є всі шанси виграти це. Так, він знає, де торже. Як же рухається, як чудово, TeSeS. А його побачили? Ні. Тут не міг торже його побачити. Куди ж він йде? Так, йде в бойлер. Невдало зіграли тут MOUZ, але все одно ситуація для них. Ну, TeSeS прогулявся, але його позиція очевидна все одно. Ой, торже! Як він не влучив? А що, а TeSeS, ну. І TeSeS, як він дав себе вбити, він же просто чекав. Буває таке. Я думаю, він розуміє так, що трошки він тут помилився, але nice try, 1-4 клач, він вірвав тут з малих пісків і вбив одного, потім по ньому промазав торже, і GDC, ну тут пощастило відверто німцю, і ми бачимо ці емоції TeSeS, він все розуміє, що це був його раунд, і що тут просто мікропомилка, вона призвела до того, що його вбили. Ну що ж, MOUZ наче прокинулись. У нас щось схоже на конкуренцію. Декстер пішов, підпушив. Оцей раунд з 5-7 може стати історичним і поворотним в цьому протистоянні. Торже, до речі, окрім от того квадрокіла, він був в інших раундах жодного фрау не робив, бач? Його стата 4 на 3 десь. Так, до речі.
Боротьба за банан, хаєшка непогана. Якщо сумувати демедж, але так. 80 хп залишається у Тезеса. Наставна знову підсадка спрацювала. Але Frozen, знайти патронів було малувато. Тож, слухай, на Б можна ставити, девайси є, армори є. Єдине, чого нема, це гранат, але... Просто стріляйте і все, хлопці. Стріляйте по головах. Флешка під Декстра, він залітає, отримує кулю. Не, ну зараз 2 кабай виграти, це буде епічно. Ну, вони виграли, я так розумію, що... А ні, спроби ретейку є. Вімас не читає С'юша, ну теж тут вже треба сейвити, це точно. Чи він іде? Що він робить? Він биває С'юша, але сейвить Авік, тут нема вже часу в нього шукати можливості виграти цей раунд. От і герої відповідають напівбаєм. 3-3. Шик. Блеск. Гарно зіграли, нічого не скажеш. Знову цей буз працював вже вдруге, але минулого разу вбили не JDC, тому JDC не знав, що таке можливо. Ну і як ми бачимо, тут же боротьба йде з самого-самого початку карти, а не... А, ну, вона взагалі є, да? Якщо порівняти з Ancient. На Ancient її не було. Тож у нас 3-3. Що там отримують для себе JDC та Dexter? Поки що не зрозуміло, але з чимось будуть бігати, це очевидно. Пауза у хлопців, я так розумію, була. Ну і тут 2 дігла у Маус, 2 М-ки, АВП. Поїхали! Так, агресія в апартаментах. Захисту, ой-ой-ой-ой, Бімас отримав. Тож так само, але я б не очікував такого. Як він не чув, що там влучили по... Ну, я не знаю. Frozen згорає десь. Де це сталося? На банані. На банані, боже, ні ти бідненький. Frozen згорів, знаєш? Оксимирон. JDC знаходиться там. Ну, слухай, герої важче грати проти Маус тут на Inferno, ніж було на Ancient. Це очевидно. Вже все не так легко і просто, як було. Так, так. Мені здається, що це почалося після того раунду з Fair7. Ого. Це наскільки зламало героїк, вони то грають, в принципі, нормально. Це більше додало впевненості саме гравця Маус. С'юш. Так, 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 так. Один на один, TeSeS. 36 секунд, Торже. Ну, Торже вибір, грати з 5-7 чи з АВП. Бомбу забрав TeSeS, йде на плент, йде її встановлювати, встановлює її за коробочкою, і Торше виграє цей поєдинок. І знову близький раунд, і знову один в один ситуація. От таке. Ну, С'юж тут молодець, він максимум, мабуть, для своєї команди тут зробив, він напівсліпу. Вбив і GTC, і Декстера, але знову ж таки Торже виправив всі можливі проблеми. І черговий раунд, до речі, TeSeS програє один в один. Вже двічі ми таке бачили, да, від нього. Тут таке, на майбутнє, може, будемо рахувати. Якщо їх буде 10, то це буде прикольно, а поки що це нормально. Ну що, Авік у Кедіан, Акау став на Акау TeSeS 2 дігла. Також є у героїк. В активі GDC зайняв банан. З ним там поруч Frozen. С'юш намагається когось прошити. Ну, таке. Стандартний початок раунду на Inferno. Герої стали значно повільніше діяти. Так, TeSeS.
Ну, досі ситуація 5 на 5, але у Кеді на 17 хп, ми це розуміємо. Чи не віддасть? А хоча там нема броні, я відосівши. Сенсу немає. Дуже. Пішов на розвідку. Ну, дані зібрав, але... Ну, хоча б не загинув. Дякую. Молік момент доволі ризикований. Текстер сліпий, його перевіряють і знищують. Оце вже більшість для героїк. Два гравці залишаються на банані, немає жодної ротації. І вона і неможлива, тому що лонг під контролем данці. Ставин забирає всі це з банана пуш. А може. А розвертатися нема часу. 15 секунд до завершення, треба йти на Бімаса і на Торже, хоча дуже не хочеться це робити. Бімас взяли флешкою, oh! Вбиває Торже. Чи є можливість поставити бомбу? Та наче має бути. Так, вона є, бомба вже поставлена. Але ситуація, яка важка ситуація, в мене просто очі на лоб вилізають. Ну і виграти в цій ситуації не вдається, як ми бачимо. А, є такі. Ні, ну, такі раунди мені подобаються. Тут був такий відвертий екшен. На останніх секундах на атаку тиснув час, на захист тиснула атака. Ну і завершення від Фроузена було вперше. Ну що, Маус оживають. Сікрон пішов роздавати кулачки. Гра пішла на Інферно у снайпера команди Маус. Це приємні новини для них, тому що на Еншеті ми не бачили не те, що снайпера ми не бачили взагалі жодного гравця. Героїк, я думаю, що все ж таки захист для них тут буде суперкомфортним, тому Маус, якщо хочуть третю мапу, треба їм набрати якомога більше тут. Чомусь мені якось не пригадується якихось таких визначальних особливостей нападу саме Маус, щоб сказати, що в них там є класна атака на Інферно. Знаєш, такого не можу сказати. Угу. Подивимося, як буде далі. Поки що 2К героїк. В принципі, і таке також можна вигравати. Вони вже вигравали. Але тут Торже врешті-решт влучає. Діла своїх супротивників, Ябі 3 хп. Ну тут шостий для Маус, слухай. Це вже непогано. Я розумію, що вони починають грати за захисти. Нібито номінально їм простіше. Ти бачиш, можливо, на Інферно, але... Це ще на кінець. На Інферно можна і за захист нічого не взяти. Тому те, що Маус зараз ведучий з 3, це дуже класний рахунок, насправді. Тут важливо не сам рахунок, а те, як вони його досягають. Тобто тут героїк програють їм клатчі, дають мультикили для Торже. Він завіком дуже багато імпакту вносить. Все воно імпакт вніс. І всі гравці Маус, вони не відчувають себе якось скуто після того, як їх винесли дуже жорстко на Еншенті. Це найголовніше. Тобто психологічно Маус показує свою стійкість. Зараз ми бачимо їх досить енергійними, вони обговорюють. Користуються тактичним тайм-аутом від героїк, щоб самим якісь свої нові ідеї імплементувати теж в гру. Давайте дивитись. Тут, по-перше, треба героїк щось змінювати. Так, є таке. Щось їх план на атаку не працює. Можливо, треба якось його просто підкоригувати, дати волю кому-небудь гравців. Не знаю. На іншоті просто бігали і виходили. Так, так. Ну, там так це і виглядало. Тут вже грати треба, тут змушують грати. Вже стільки гранат летить на банан. Так легко вже все. Фроузен тебе нашиває, GDC взриває. Тут ти просто так на банані не програєш, Кедіан. Це ти не туди прийшов. Ванвейчик від Бімаса. Під нього можна йти розпікувати Ябі, тут без проблем. Ябі це розуміє. В принципі, я так думаю, що сам дивиться на це все. Розраховую на те, що, можливо, він побачить першим суперника, але там не пішов Бімас далі. 3 на Б у Маус. Ну, а ви, друзі, не забувайте переходити за лінком в описі трансляції, купувати
мерч. По-перше, він якісний, по-друге, він красивий, по-третє, і, ну, найголовніший пункт, 50% з прибутку йдуть на допомогу Збройним силам України. Тому насолоджуйтеся, у нас продовжується бай-раунд. Де тут під флешку зараз проходять торже. Банан під контролем у героїв. Це, звісно, прикольно. Але відразу після моліка пішов щось там перевіряти, передивлятися. І розумієш, що далеко не факт, що герої там щось планують робити. Декстер ризикував. Його відпустили. Троє на А. 20 секунд часу. Що ви собі думаєте, хлопці? TeSeS сидить. Ну, треба рухатися. Він бачить Декстера, мінус Декстер. Біма збиває Ябі. TeSeS не перевірив. В принципі, нічого. Треба бомбу ставити! Все, це сьомий для MOUZ. Оце так. Оце так. Ну, Frozen вчасно опинився. Грають з Б-пленту всередині А-пленту. Тут MOUZ прочитали. Дії суперника. Ну і серйозна проблема є у героїк з нападом зараз на Inferno. Тобто вони втратили Кедіана на початку. А далі прийшли в укріплений плент. 7-3 грошей в них нема, ну слухай. Тепер почалася вже агресія. Я так розумію, що там TeSeS хоче шукати дуже швидкий контакт для себе. Відкривається на ребрах, але на 37 він вже тут, він іде далі. Так, не хоче виходить просто на авік. Торже готовий до цього. Це найголовніше в такій ситуації, бути до цього готовим. Декстер ще класну позицію зайняв, його там не прочитають, скоріш за все. Моліка немає, тому його не проженеш. Торже одного вбиває, іншого залишає червоним. Декстер виходить, забирає і Кедіана, і Ставна. Ну і все це дуже схоже на дуже чистий раунд команди MOUZ. Так воно і є. Бімас робить останній кіл, жодного фрагу від героїк, і захист від MOUZ виглядає сильно. Ой-ой-ой. Так і є. Перемога на першій половині, при тому, що до її кінця ще 4 раунди. Ну, героїк, ну їм нічого не допомагає. Я не знаю, як і що треба зіграти їм для того, щоб... Ну, взяти, ну, бодай 5 раундів за атаку. Ну, 6 було б непогано. Ну, за останні 3 місяці, до речі, Inferno тільки один раз програли героїв. Це було проти Fnatic на онлайн-турнірі Pinnacle Cup. Обігрували двічі Na'Vi, обігрували Vitality, обігрували MIBR. Та ти що? Все це для того, щоб програти MOUZ. Ну, я так просто трішки накаляю обстановку. Ну, щоб ми тут усі не розслаблялися. Бо, звичайно ж, MOUZ зараз, ну, просто створюють інтригу. І став, ну... Просто виходить, просто вмирає. Він не демонструє того спрей-трансферу, який в нього був на попередній карті. Тут вже з цим проблема. Ну, я не знаю, просто таке відчуття, ніби героїк дають Торже самореалізовуватися, ну, буквально так, як він сам цього хоче. До речі, непоганий момент, щоб вийти на Б. Там лише один JDC, у нього 49% здоров'я. Ну, бачиш, вони чекають на агресію якусь. Сподіваються на те, що MOUZ будуть грати як герої, які підуть шукати, збирати інфу. MOUZ просто навмання стають 2Б. Ну, їм треба вирішувати, що укріпити. Якась чуєчка. 17 секунд, тут вже немає часу на фейки. Ну і Frozen вгадав. Буде він відкриватися під цей дим. GTC 10, разом з ним. 8, 7, буває. Frozen 6, відкривається, забирає ще двох. Як же з таймером цим грає героїк? Ну, тут Дівон не в таймері, просто класно. Ні, я розумію, що зробили і MOUZ, Frozen, там, бомба, молодець, GDC так само. Але, ну, коли вони виходили, TeSeS, cadiaN, Сюш, ну вони ж не могли не думати про час, коли ви виходите на 10-й секунді. Угу.
До речі, я подивився статистику MOUZ на Inferno. У них в цьому складі 6 поразок і 5 перемог. У них менше 50% вінрейт. І при цьому за захист у них вінрейт значно гірше, ніж за напад. Тобто зазвичай захист є їхньою слабкою стороною. Та й взагалі мапа є реально не найсильнішою. Угу. Вони програвали тут Eternal Fire, NAP, Vitality, Sprout. Обігрували ЄЦК в 16-13, до речі. Угу. Так, ну це вихід на 10, я от тільки, ну, це ж треба, якщо MOUZ готувалися до героїк, готували карту Inferno, то або вони це зробили за останні 2 години, або перед турніром вони розраховували, що вони виграють Pain, вони розраховували, що героїк виграють Sprout, і тоді в них без Т3 буде Inferno, і вони готували Inferno. Ну це було неважко спрогнозувати, вони були явними фаворитами, і там, і там. Угу. І навіть якби вони вдвох з героїк програли, то вони брали б між собою без топ-3 на виліт. Угу. Якби було 2 сенсації, наприклад, в цих матчах. Тому в цьому була логіка, і пік Inferno він максимально читався, бо зараз дивишся на стату, у героїк вона ідеальна майже. У MOUZ, ну, очевидні проблеми. Так? Тобто, з точки зору чисто вибору по статистиці, то все правильно зробили героїк. Але просто в грі в них поки не вдається це реалізувати. І на то є різні причини, зокрема Торжу, у якого 17-5, який відчуває гру, який дав неймовірний хайлайт на еко, зламав весь початок гри героїк і продовжує за VPN наводити страх на суперників і давати купу фрагів. Як би тут не було 3-12, чесно кажучи? Все може бути. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, троє на А зараз у захисті, стягується Декстер, Б. Ну і насправді правильно робить, як мені здається. Бо бомба на банані, хоча це ще не гарантія. Як він це розуміє, бо вони не збирають інфи жодної. Фрозен пішов під Б перевіряти, вибив бомбу, тепер є інфа, я згоден. Це змушує навіть Торжа притягнутися з А на Б. Але там на ребрах двоє. І оце питання головне, що з ними робити. Забивати їх просто. І TeSeS не розміняв Ябі. А що тепер робити? Торжа до нього повертається, TeSeS його вбиває. Ну і все одно нема часу на розворот. CadiaN ловить Декстера, 2 гравці на Б-пленті залишаються, 12 секунд, треба їх якось вбити. Бомба падає, CadiaN намагається врятувати ситуацію, але Frozen та GDC роблять свою справу. 2 опорних гравці на Б, максимально пасивні позиції вони зайняли і реалізували. Так, MOUZ. Друзі, а ми нагадуємо, що партнер трансляції GGB дарує усім користувачам бонус на матчі IEM Cologne. Заходьте, в описі трансляції є посилання, там бонуси. Коротше, якщо ви робите 3 ставки, це я вже своїми словами кажу, і одна з них не заходить, за програшну ставку вам повертають типу, гроші, які ви поставили. І таким чином ви рятуєте себе від такої неприємної ситуації. Ну, а поки що нас, я не розумію, чи тактична пауза. Здається, ні. Просто останній раунд першої половини. Ну, і навіть якщо зараз героїк четвертий візьмуть, це не буде гарантією камбеку. Це буде просто шанс. Шанс на повернення в гру за захист. Ох, і героїк. Хто б міг подумати? Ми казали про це. Що так. Угу. Найімовірніше, що героїк закриють, але все буває в кейс. Так. Перша мапа невдала, була у MOUZ однозначно, зараз ти самий героїк. Я не здивуюся, якщо буде камбек до захисту у танців, але для цього треба брати четвертий і буде взагалі кайф. Але Торжа не хоче віддавати четвертий. Є прохід по лонгу у нас. Заход в арку. Ну, таке собі. Декстер даблкіл, CadiaN розмінився. Ну, в арці вони всі полягли. Так цікаво. Я не знаю.
3-12, якщо Кедіан не виграє цей клатч. Він, звичайно, непогано себе відчував клатч, але не в цьому конкретно. Ну, це прикол. Інакше. Ну, бувають такі ігри, що що поробиш? Не завжди ж ти можеш якось стабільно гарантувати собі якусь кількість раундів на Інферно. Тобто, з точки зору піку, у мене питань нема. Да? На папері все, що вибрали, те, що героїк вибрали цю мапу, і те, що Маус вибрали до цього Ancient, було абсолютно правильним. На сервері все вийшло трошки інакше. Ну, зараз подивимось. Я чомусь думаю, що ще буде боротьба на Інферно, чесно. Думаєш? Да. Я теж так думаю, друзі, у нас невеличка музична перерва, і ми повертаємося до вас з другою половиною. Окей, у нас вже, мені здається, у нас вже було все, там, окрім 15-0. Перша половина на Ancient 14-1, тут у нас 12-3 на користь протилежної команди, на користь команди MOUZ. Ну, я не знаю, ми з тобою оптимісти, ми ще розраховуємо побачити боротьбу на Inferno, але якщо MOUZ зараз виграє пістолетку, то ну, дуже навряд чи, що ми її побачимо. Пишіть в чаті, що ви вірите в героїк на Inferno. Якщо ви зараз напишете, що героїк переможуть, на Інферно. От ви будете круті. Якщо ви напишете там потім, коли буде 12-12, то ви вже, це вже буде таке. Підлизалося. От зараз найкращий момент. Ну, якщо вони не виграють, то про це ніхто не згадає. Не, що ви такі так, писали. Ви ж нічого не втрачаєте. Часом у нас є новий сабскрайбер. Кірішмейстер. Кірішмейстер? Так. Ласкаво прос. Так, Сьюш. Оп. Всіх побачив, каже, хлопці. Я мінус Декстер, мінус Бімас. Непогано теж розмінюється, але один С'юж залишається. Один С'юша. На пленті в нього один ХП. Його просто прострілом з глука вбивають. Прострілом з глука. А плент тримався на одному ХП. Да. Героїк тільки що. І не втримався. Так, так, так. Ну, 3 в 3 вибивання буде, дефуз кіти. Можливо, десь є, але точно не в гравців. Є в гравців лише гранати, які
якими можна і треба користуватися. GDC вбиває TeSeS-а, вбиває Ставна і cadiaN. Останній проти трьох. Ну, він вже здався. Він вже здався. І пістолетка за MOUZ. Отакі пороги. Люди пишуть, що 400 гривень їхніх вірів героїк. Ну, сподіваюся, що на Best of 3, а не на Inferno ти поставив. А я нагадаю, що коефіцієнт на цю карту на пістолеті був 4,5 на MOUZ, на першій пістолеті. Я нагадаю, що був коефіцієнт на перемогу MOUZ в Best of 3 на Ancient 8,9. Навіть 9 просто, з чимось. Ну, коротше, 9. Так, так. Це 9 був на MOUZ, тому що вони виграють Best of 3 тоді, коли... Опа! Тоді, коли був Ancient. А зараз, ну, 8,3 на перемогу героїк на Inferno. На їхній камбек. Так, ну у нас, ви бачили, що на коефіцієнт 1.07 дають зараз на MOUZ, біля 9 на героїк. А переходьте на сайт GGBet, користуйтеся бонусом, трупіть три ставки, якщо одна з цих ставок не зіграє, вам повернуть гроші. Ну а у нас ситуація 3-2 на користь героїк. Тим паче Frozen 38 КП. Ну, типу, шанси є у героїв непогані, але вони укріпили Б-плент, а я так розумію, вихід буде на А. І мені не подобається позиція С'юша. Так? Да. Ну, Декстер... Насправді, Декстер зобов'язаний перевірити її більш обережно. Враховуючи те, які закупи героїв, вони зобов'язані грати на ближніх позиціях. Грати просто як дефолтний опорний на пісках, там, ну, нема сенсу просто. Треба грати ось так, як грав С'юж. Це було максимально очевидно. І мені здавалося навіть, що Декстер це йде перевіряти, але щось якось не доперевірив. Frozen 1 шукає, знову ж таки, суперника в апсах. Там їх вже нема, його. Помітив С'юж, а ну поставить плент, це буде вже для своєї команди якийсь бонус. А там може і клатчик якийсь намалюється. Frozen. Ні. Не намалювався. Не намалювався. Ну, виграли форс на героїк. Але це все ще повернення з рахунку 13-3. Ну... Це можливо, окей, я знаю, це можливо, але це дуже важко зробити. Так. Якщо у MOUZ є якась атака більш-менш, то свої раунди вони заберуть. Ага. І атака, я думаю, більш-менш якась атака у них є. Ну, має бути. Тож... Досвіду гри в них багато на Інферно, шишок набито багато, досвіду багато. Не знаю, щодо ігор саме проти героїк, бо в них не сказати, що там супербагата якась історія протистоянь. Героїк та MOUZ, ну, в цих ростерах точно не грали, бо я б нещодавно прийшов. А до цього, ну, грали на PGL Major в Стокгольмі, Best of 1 на нюці і все. Uh-huh. Тобто, в принципі, Хелтве більше не дає якоїсь історії їхніх протистоянь. Так, друзі, ну, поки у нас економічний раунд від MOUZ, ви можете клікнути на посилання під трансляцію, там посилання на Donatello буде. Заходите на сайт Donatello, пишете 100 гривнів, перераховуєте, і усі 100 гривнів без комісії йдуть одразу ж в Збройні Сили України. Тому, будь ласка, не забувайте про це, бажано це робити щодня, хто скільки зможе, і тоді... Результати вже побачите в новинах, як то кажуть. Ну, поки що JDC та Bimas залишається вдвох на цій карті, в цьому раунді. Ну і, звичайно ж, багато шансів їм ніхто тут не дає. Паралельно у нас Sprout виграли першу мапу у Pain. Uh-huh. Причому це був їхній вибір. Зараз буде вибір бразильців DAS2. Це матч на виліт з плей-іну. А також Spirit на своєму виборі зараз грають, теж там DAS2. А вибір суперника вони вже виграли 16-5. І це матч за вихід до наступної стадії, в основну стадію IEM Cologne.
Zero Zero Nation сьогодні стали авторами найгучнішої сенсації, мабуть, першого туру. Вони обіграли Астраліс 16-6 на Міражі. Ну, Спіріт, про всяк випадок, Міраж забанили в цьому матчі. Тому грають на інших мапах і поки проблем не відчувають. Ну, у нас збройний раунд, MOUZ закупились, у них є 5 АК-47, обмаль гранат, якщо чесно. Тому треба грати якийсь простий раунд, можливо, повільний. Можливо, навпаки, трохи більш швидкий, ніж зазвичай. Під плечку Фроузен просто виходить, забирає ставна. TeSeS відповів. Відповів досить впевнено TeSeS. Фроузен та Торжі вже відпочиває в цьому раунді. Так. Декстер не боїться. Ну і, як ми бачимо, не дивно чому. 3 на 3 ситуація, там червоний TeSeS за трійцею. Небезпечно, так. А чи є його чим? Нема ні хаєшки, ні моліка. Він може там дуже довго жити. Флешку йому немає, як накинути. Так, TeSeS, не треба флешки, він і так вбиває. Хедшот від нього сталевий. Як він тут живе? Ні, ну TeSeS. Машина. Він хоче програв, 2 клатчі на старті, ми пам'ятаємо все. Але 20 на 14 він іде, і ну, цей раунд він відіграє прекрасно. Так, GDC вбиває TeSeS, Кедін розмінюється, бомба впала на Б, Бімас на мідлі зараз знаходиться, заходить на банан. Ну, час ще є. Якийсь там, є смог на КТ навіть. Так. Він його підібрав тільки що. Але, ну, бомби в руках, друже, ти далеко не зайдеш. Він вірив в себе, він вірив, що ніхто з героїв не прийшов до нього достатньо близько. Ні, ну тут TeSeS головний герой цього раунду, безумовний. Перший цвях у... Цвях, давайте, перший камінчик у фундамент камбеку героїв він заклав. Перший літр бетону у фундам. Ну, щось таке, так. Ну, але цього бетону... Ще треба багато, але... Багато, ну, зараз... Диви, зараз еко, 7-13. Вже на 7-13 ти відчуваєш, що ти можеш. Що ти достатньо близько. Треба просто нормально грати. Зараз, ми пам'ятаємо, подібний раунд був. Коли в першій половині... Торжі зробив квадрокіл з 5-7. І на цьому героїв зламалися в першій половині, абсолютно точно. І їхня економіка, і їхня гра взагалі. І значно більш певно себе почали відчувати MOUZ. Ну тепер є шанс у героїв після сторін ось таким шашличком на мідлі. Краса. Кедіан, я думаю, дуже задоволений. Ну і от 7-13. Економіка в порядку у героїв. Завдяки цьому раунду трошки краще стало. Не скажу, що ідеально, але, ну, бач, на початку гри мати 3,5, 6,3, 5,5, 2,9 і 7,9 тисяч в запасі. Мені здається, це чудово. На користь MOUZ грає лос-бонус, у них 3,400. І вони можуть зараз закупитись, ну, закупити собі все, що хочуть. Так, ну тут, що у нас, 5 виживших. Я, знаєш, я дивлюся на Кедіна, я бачу, як в нього судини становляться більше на шиї. Як він хоче повертатися, як він хоче цієї помсти за першу половину. Ну от чого ми не бачили, чи бачили? Ну окей, можна вважати камбеком те, що виграли MOUZ? Більш-менш. Ну, такі собі. Більш-менш камбек. Але от з рахунку 3-12 ще не бачить. 3-13 навіть. За цим, звичайно ж, буде цікаво подивитись. Знову ж таки, жодної гарантії. MOUZ програють це Inferno. Немає, але ну, раунд бай раунд починається з ентрі для MOUZ Sports. Проте TeSeS розмінявся завдяки хаєшці. Опа, TeSeS ще й не побоявся відкритися на Декстера теж. Нічого з цим не можу зробити, і команда MOUZ вимушена грати цей раунд у меншості. Насправді вимушена грати цей раунд ще або повільно, або швидко на А. Но герої своїми діями не дають MOUZ, ну, робити щось, що саме вони хочуть.
вони диктують їм умови. Кедіан, який вертикальний флік, дуже непростий флік він робить. Професійний снайпер. С'юж. Бімаса теж забирає, ну от восьмий. Ну, скільки там коефіцієнт був? 8,3? 8,9. В чаті ніхто не написав, що він вірить в камбек героїк. Одне, що ми віримо. Тобто ніхто одне, реально в нього віримо. Не вірив? Ну от зараз ви хоч вірите? Напиши, що ви ж зараз вірите. Камбек героїк. Ну окей. Ну, я думаю, людина, яка поставила 400 гривень на героїк, точно вірить. Ну окей, да. Одна людина була, да, яка написала про 400 гривень. Мені здається, що зараз от на ось цьому, в темпі ось цього камбеку, ну, люди поки що вірять в овертайми тільки. І в те, що програють героїки. В овертаймах? Мені здається, якщо будуть овертайми, там якась пасивка просто. Пишуть, що це лакі раунди. От як... Це був лакі раунд зараз? Ну, що це або до цього. Оце був лакі раунд. Та ну, ні, народ. Ну, лакі раунд — це коли ти там в блайнді зажав, вбив трьох, там, наприклад. І це був лакі раунд. А тут, ну, все по ділу. Максимально. Ну, така думка є. Ми поважаємо. Звичайно. Майже всі думки. Ну, мені подобається, поки героїк виглядають як команда, яка налаштована грати серйозно і грати в камбек. Тес особливо, він на банані створює дуже багато проблем. Ставен теж свій фраг знайшов. Ну, це еко. Але, тим не менш, тут варто теж собі напрацювати економіку покраще. Ну, GDC зробив максимум, я думаю, що міг. Два фраги оформив. Але квадрокіл відставна. Ну і вже 9-13. Отак от, отак от. Ну, виграли еко, типу, окей. Нічого дивного. Люди пишуть, що гроші на героїк поставили, але реалізм ніхто не відміняв. Ні, ну реалізм так. 13-9 все ж таки попереду Маус. Але чи подобається вам те, що ви бачите за напад від команди Декстера, Торжі і Фроузен? От чому питання. Ой, прям в пузо. Це наскільки це хаєшка десь на 120 демедж. Так. Да. Угу. Навіть. Може і більше. Більше навіть. 130. Ну і тут теза починається. Починається. Він не тут. Вони пішли на банан, він на банані. Вони прийшли сюди, він тут. Куди не подіватися від цього тесту? Я поки не бачу, за рахунок чого Маус хочуть вигравати. За що чіплятися просто. То банан вони програють переважно. На ребра вони навіть вийти не можуть. То тут в них проблеми на початковій стадії раунду. Це ще герої не грають проти них в якийсь... Ну, такий late CS, от зараз, от, наприклад. Uh-huh. От ми зараз бачимо такий late CS, коли банан віддали, ребра віддали, і героїк треба або вгадувати, або збирати інфу, агресувати. Ну і отут під флешку залітає GDC, він вмирає від Кедіана. Ставен теж тут є. Диму в КТ немає у Маус, просто щоб кинути. Просто немає. Тут кидають молік. Ой-ой-ой, перезаряджається Ставен. Ставен вирішив, що давайте я краще перезаряджую, в мене є час. Час у нього реально був, 28 секунд. І все, нема бомби, то сейф. Розворот додому. Ех, ще один вже сьомий поспіль, лакі раунд для героїк. Ну їм щастить, що Маус не беруть лакі раунд у відповідь. Угу. Їхня... Ні, ти не шариш, якщо Маус беруть раунд, то це скіл раунд, максимально скілловий прям. Да, так працює, да? Ну якщо раунд беруть ті героїк, то це може бути тільки лакі раунд. Якщо Маус беруть, то вони максимально професійно це роблять. О, диви, як сховався. Прикольно. Прикольно, ля. Не знайдете, не знайдете. І не знайшли? Угу. Ти теж це чуєш? А це у нас в грі чи десь там в офісі? Ні, це в офісі. А, це в офісі гієна, де якісь? Ні, це не чутно, я думаю. Ну, якщо у нас потяги їздять коляями під вікнами і цього не чутно, то цього 100% не повинно бути чути. Так, ну що, ну тут час, до речі, для Сікрона, щоб попрацювати. Угу. Це людина, яка стала... Ну, раніше він грав, не так давно, в принципі, професійно в КС. Потім став тренером MOUZ NXT, виграв 3 сезони Академліги і отримав повищення, скажімо так.
Його підвищили до тренера основного складу MOUZ. Він взяв собі сюди в склад тих хлопців, з якими в MOUZ NXT розвалював найяскравіше. Ну і продовжують вони, в принципі, співпрацю. Давайте подивимось, що вони там наколядують і які зміни в свій напад вони внесуть. Так, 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 так. Дігли у MOUZ. Є один АК 47. Долоня Бімаса. Ну і просто діфенс стоїть собі спокійно. MOUZ очікує, що на них зараз буде виходити. Щось так буде робити. Якусь ініціативу. А по суті, героїк, ну, їм тупо не хочеться. Хіба що став нашиває дим, але це не агресія. Це просто людина нашиває дим. Просто перевіряє свою удачу. Займається ребра атакою за 45 секунд до кінця раунду. На пленті три гравця. Два з них, щоправда, на лонзі. Влаштий фрозен. Шкода, хлопчину, шкода. Ой-ой-ой-ой, став, ну дякую, що хоча б один мінус робить. TeSeS нема що відкинути, до речі. Йому треба стрілятися з пістолетами. Він на першому ящику, стала позиція, його помітили, він відвертався від флешки. Ми маємо допомагати якось, тімейти, де тімейти? А їх відрізали димом. GDC, я б його побачив, і GDC вийшов, вбив ябіцу. Ну, який таймінг, оце реально лакі раунд, вибачте. Ну це як обрається, смотри, тут. Багато поспіль і різних таймінгів поймали не найкращих для себе героїк. Ніхто не зміг дати якийсь мультикіл. Та й там не всі дали хоча б один кіл. Ну, треба сейвити Кейдіану Авік, тут нема сенсу. Дарувати ще й АВП в руки Торжі. Емки вистачить. Опа. Ну, тут не настільки важливо, щоб самому засейвити, скільки не дати супернику. Не знаю, чи встигнуть підібрати АВП з Кейдіана. Зараз побачимо. Зараз побачимо, раунд вийшов такий. Ну, одного спіймали, ну, я не знаю, як там сидів. Ставн, здається, так, на банані. Ставн, він так, був на банані. Розраховував, що всі підуть через банан, але не було інфу до того, де знаходиться Фрозен. Знову ж таки, Фрозена не добили на 3 хп. Не добили. Антіфлеш стояв опорний по пленту TeSeS. Ну, його там просто спіймали. Ще таймінг для бусту, який був в КТ. Так, так. Не вдало вийшов. І як наслідок, три халявних фраги для MOUZ. Ну там, когось в спину, ну всіх в бік вбили. Ну була, був в нас вже такий раунд подібний, коли Еко взяв Торжі в першій половині. Зараз, ну економічного впливу такого, як раунд Торжі, немає на героїк від цього програшного раунду. Але от, наскільки він додасть впевненості саме MOUZ, подивимось. Так, ну що, вихід на шор. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, живи. Так, не перевіряють, як б'є, все ж таки він отримав голову. Кейдіан, як стріляє, все, сказав, що Бімас впав. Бімаса має бути коротка розмова. Так, Кейдіан робить вже тріпл кіл і, можливо, зробить квадра. Але Торжі намагається уйти, С'юш не дасть йому цього зробити. Це 11-й раунд для героїв. Вони не зупиняються на цьому камбеці. І, в принципі, 14-11 – це ще не катастрофа. Ну, попередній раз, коли вони еко грали, вони круто спочатку взяли під контроль ребра, потім лейтом класно ретекнули банан. Створили для себе умови, щоб герой помилялися. Зараз вони зайняли ребра, одразу полетіли. Герой тільки, я думаю, щасливі бачити такі раунди. Ну, мабуть, вони думали, що вони тим раундом вибили герой з колії, але ну, це була наївна думка. Тепер грошей нема теж у MOUZ. Закуп ми бачимо. Два дігли, один АК, одна пешка і мак. Чотири флешки і два дими. Ну, і через апси будуть намагатися зіграти. Ну, good luck. Повертаються вже за всіх троє гравців під мідл. Очікують нападу зі сторони банану, але там спокійненько собі стоїть Ставн. Ставн чекає, він залишається там один, це дозволяє в чотирьох грати на мідлі. Ну і на взагалі в цілому.
Бачимо. Буст. Падає. Ой-ой-ой, мінус вже DC. Пімас розмінюється. Пімас горить. 25% здоров'я залишається, але ситуація 4 на 4. Кедіан. Клікай. Ой-ой-ой-ой. TeSeS одному залишив 12 хп. Його добиває Ябі. Ябі тут один, в пісках, працює по Бімасу, вбиває його. Боже, Ябі, як це важливо. Він чув, флешка в руці! Флешка, як невчасно. Frozen один в один, знову поганий бай, можуть виграти MOUZ. Надзвичайно важливий клач для стану. Яка хороша позиція у Frozen. Ой, яка хороша позиція. Він встиг сховатися, так. Ну, Ставен знає, що той не в пісках, правильно? Він його очікує на якусь агресію. Тобто він точно знає, що суперник зліва від нього. Та є моляк ідеально під Frozen, Frozen. Все, натопав, Frozen натопав. Просто префайером виходиш, він підгорів. TeSeS намагається, Ставен, прошу вибачення, намагається префайерити Frozen на коробці. Він палиться на цій коробці, виграє раунд! 15-й для MOUZ! Який складний раунд бере з Frozen, наскільки... розлючений, можна так сказати, навіть Ставен, бо він все зробив, в принципі, правильно. Він кинув, ну, шедеврально гранату, молік в центр пленту, і розпікував, а потім Frozen просто вийшов і виробив його. Отут питання в мене, мабуть, найбільше саме до Ябі. Це і... флешка просто. Так. В тебе є Юсп, в тебе є Емка. Окей, в Емці, можливо, нема патронів, в тебе є Юсп. Якщо ти знаєш, що він поруч. А там чутно було, здається, у стані. Та, звичайно, все було чутно. Просто він, може, не встиг вчасно зорієнтуватися і, ну, якусь, як найоптимальніше рішення, яке ухвалить. Тобто тут просто, ну, може, трошки досвіду не вистачить. Я не пам'ятаю, Копенгаген Флеймс, вони грали ж Inferno, чи ні? Угу. Здається, ну, це не була їх перша мапа, але... Це, здається, була одна з найгірших мап у них. Так, але грали. Грали, не банили. Ну, типу, банили, але якщо хтось пікав, то... Чи може я помиляюсь? Зараз я перевірю. У них Inferno, так, за... Ну, давайте глянемо, за там останній рік. Так. У них було Inferno менше 50% вінрейту і 37 матчів. Ну, так, да, вони грали і не часто, і програвали. Угу. ...37 у них було ігор і 17 перемог. Але на мейджорі в Антверпені, до речі, вони виграли 16-2 в Imperial, 16-13 у Face. Ну, тож. А до цього програли 4-16 і Sports Club Київ. Так. Ну, так, камон. Що тут дивного? Sports Club Київ – найкраща команда Сіті на Inferno, на Дасті і на Міражі. І так. Ще на Вертіго. Ну так, в принципі, згоден. Так, у нас що, технічна пауза? Бо щось на тактично не дуже схоже. Можливо, в мене зараз вдасться знайти інформацію. А ні, тут все добре. Отже, 4 раунди поспіль доведеться виграти героїк для того, щоб вийти на овертайми. Якщо вони цього не зроблять, то по факту вони програють карту через те, що... Ну, два двічі еко. Програли еко в другій половині, ну і там один ще раз програли на першій половині. Ну, три еко за мапу – це тумач. Це багато, це, да, це багато. І окей, ладно, там третій раунд, тільки що, може, це був такий семі-бай, але все одно дуже поганий бай. Там щось дігли, 50-50, ну куди. Таке зобов'язання було вирвати герої. Але 4 поспіль за захист – це реальне завдання, навіть зараз в меншості безставна. Подивимось. Торж вже, здається, посміхається. Це він так розмовляє, я не знаю. Ні, ну щось його насмішило. Займають банан у нас MOUZ. Обережно, пізно. Коли вже тут закінчились всі гранати, нікого немає, вони обережно виходять. Паралельно Бімас у нас в апсах також діє. Шукають якогось тут суперничка. Але... Кедіан, ось захисник Бепленту, в нього є ще й дим, тобто коли він там вб'є чи не вб'є суперника, коли він побачить щось, то він може відкинути дим просто і виграти цим певний час. Але я так розумію, що це фейк. Так, ого. Не ведуться на цей фейк герої. Яві залишається на Апленті. Ні, не залишається. Зараз GDC загинув, Яві повертається все ж таки. Ну, зараз повертається на А.
ще не пізно. Бімос вийшов за ці. Бомба, бомба падає, тут прям туди буде потрібно. Оу! Це просто молік. Не, ну, бомбу підібрали. Сейвить. Як на дефолт дати ХЕ, от питання. Ну, якось, типу, так мало бути, але... Окей, 3-3. Тесес. Де по мідлу, Frozen в бойлері. Може тут бути зустріч? Ні, немає. Тезис. І Тезис не буде. Що, не перевірити? Так, має перевірити. Заходить, але тут у Frozen краще. Frozen теж на ініціативі зіграв, тому в нього була тут дуже вдала ситуація. Залишається останнім cadiaN. Ну і що? Це 16 для MOUZ? Так. От вам і Inferno, от вам і вибір героїк, от вам і невдала перша мапа. MOUZ повертаються і... Ну, виглядають вони непогано, слухайте, все. Чудово боротьба. Те, що ми і казали, буде боротьба в цьому матчі. Ми бачимо боротьбу. Третій у нас там нюк. Третій у нас нюк. І героїк начебто ж непогано грають нюк, так? Це сильна мапа. Це так. Сильна мапа героїк. І у нас сьогодні MOUZ вже грає.